Это человек, убежденный укрнации. Только они носят в бой такие повязки. Он пришел на землю Новоруссии. Он нашел свою смерть. Вони в'їхали в Маринівку, їх почали обстрілювати. Спочатку обстріляли, там був Бердем і Урал. Несподівані бої. Хтось відповідає, а хтось втікає. Справжні герої та їх командири. Там було пекло всюди. Тривали артобстріли, не припинялися бойові зіткнення. Було очевидно, що війна йде з росіянами. Три бригади розбили, забрали. Тепер туди вводять третю і кажуть, вперед, ребята, рішайте. Ну, це абсурд. Вони не могли це зробити. Про рахунки командування, оточення, втрата території. А найбільший обстріл це почався із 12 на 13. Там дуже були великі втрати. Дуже великі втрати. Ногою ми його опустили, тоді я вже зрозумів, що то все ж таки противник. 13 серпня 2014-го. Для когось нове життя, для когось болісні спогади. Дивіться прямо зараз. Невигадані історії військових 30-ї механізованої. Хто відповість за серпневу трагедію в Степанівці? Серпень 2014-го. Район Кургану – Савур-Могила. Тоді найгарячіша точка на карті АТО. А ще стратегічно важлива. В середині місяця наші основні війська змушені відійти з тієї території, залишивши там незначні сили, які фактично не в змозі були вже щось контролювати. Село Степанівка стає тоді в цьому районі одним із ключових. Ситуація, яка б сталася в районі Степанівки, це одна зі складових тих фатальних процесів, які призвели, які не з кінцем, до Іловайської трагедії. В кінці липня минулого року до Савур-Могили заходять підрозділи 30-ї окремої механізованої бригади з Новограда-Волинського. Бригада, прошедша саме трагічний путь у всіх, серед всіх бригад Вооружених сил України. І причина цієї трагедії наверняка має бути встановлена. Хочеться хоча б якусь правду дізнатися, що там насправді відбувалося в тій Степанівці, і що там коїлося, і куди ті хлопці дівались. Тому що от таке відчуття, що Степанівка, Маринівка і все, що було з командуванням 30-ї бригади, хлопці там пропадали і все. Тоді ж, у серпні 2014-го, ми почали розповідати про ці події і навіть не уявляли, у що це все вилляться. За рік назбирали багато історій про перебування тридцятки в районі Савур-Могили. Всі вони записані в різний час. Ми працювали з документами та спілкувалися з експертами, які мали доступ до звітів військових саме з тих боїв. Ми спробували відтворити все в хронологічному порядку, аби зрозуміти, що насправді там відбувалося. Що сталося взагалі з бригадою? Ну, кажуть, що бригади немає. За розслідування цих подій ще тоді, в серпні 2014-го, взялась військова прокуратура. До речі, не одного регіону та гарнізону. І вже є деякі результати. Свій попередній аналіз також оприлюднили Генштаб і Генеральна прокуратура. Ми вивчали дії взагалі керівництва сектору ДЕП, зокрема, і вказівки, які ми давали керівництву антитерористичної операції. От, тому безпосередньо і Степанівка впала в наш поле зору. Отже, причини поразки під Степанівкою – непрофесіоналізм військових, зокрема командного складу бригади, сектору, генштабу, чи банальне боягузтво солдатів і, як наслідок, дезертирство. У липні 2014 року антитерористична операція була у самому розпалі, і це був період активних дій, власне, зі сторони України. Україна в цей час намагалася втримати контроль за усією ділянкою україно-російського кордону. Тоді на посилення прикордонних пунктів пропуску були направлені військові. Ще в червні 2014 року було офіційно фактично визнано, що ми втратили контроль за ділянкою контролю із Варен. Володимир Половий на той час працював заступником керівника інформаційно-аналітичного центру РНБО. Саме сюди надходили офіційні зведення від усіх силових структур, які беруть участь в АТО. Генеральний задум
очевидно, полягав в тому, щоб розсікти угрупування терористів на дві частини – на Донецьку і на Луганську. Основного удару з півночі наші війська завдавали з боку Дебальцевого. З іншої сторони – з боку Сніжного, Шахтарська, Іловайська. Цей удар наносився силами сектору Б і з підтримкою сектором Д, якраз з опорою на Савур-Могилу. Тому з огляду на це Савур-Могила, яка знаходилася на правому фланзі нашої наступаючої угрупування, відігравала ключову роль. І, відповідно, наміри взяти її були там позначені ще в 20-х числах липня. Операція із захоплення панівної висоти кургану Савур-Могила стартувала 27 липня. Почались запеклі бої. 30-та механізована заходила приблизно в кінці іюля. Її одразу направили в сектор Д. Юрій Бутусов – військовий журналіст, аналітик. Безпосередньо вивчав звіти бійців, як командирів, так і рядових з тих подій. Та не раз сам бував у задіяних в АТО секторах. Вона заходила практично в повному комплекті. Три батальйони тактичної групи. Базується в Тельмановому, Сонцевому, Гранітному, Амвросіївці. В кожній групі близько 800 військових. Їм необхідно було забезпечити взяття Савур-Могили, деблокування окружених частей. Для цього бригада виконала задачу, вона взяла Степановку. Фактично, виходить, 30-та механізована бригада, вона прикривала наші війська з півдня від можливого, в тому числі, удару російських сил. Вже тоді, в липні-серпні, РНБО дає інформацію. Наших військових обстрілюють безпосередньо з території Росії. З території Російської Федерації тривав масований обстріл базового табору тактичного угрупування України з використанням установок «Град» та мінометів. Росіяни перетинають кордон своєю технікою, розгортаються на території України, роблять залп по нашим підрозділам, розвертаються, згортаються і виїжджають назад. Серпень 2014-го. Це чоловік, убежденный укрнаци. Только они носят в бой такие повязки. Он пришел на землю Новороссии. Он нашел свою смерть. Ну вот еще один завоеватель Новороссии. Вот смотрите, это убежденные, они не боятся. Они спрыгнули танка, пошли завоевывать наш блокпост. Они здесь остались. Це шокуюче відео зняли самі сепаратисти. Інтернет-канал «Новоросія», підрозділення легендарного «Моторола». 6 серпня 2014 року. Донецька область. Блокпост під Сніжним. Район селища Бражене. Тут загинуло четверо військових 30-ї бригади. 24 грудня був сніг такий, холодно було. Він дуже тяжко родився, сюди привезли з Пологоду. Тут він перші шаги робив. Сергій Первісток у родині Півоварчуків. Взагалі-то в сім'ї четверо дітей, ще двоє братів і сестра. Це школа, він тут навчався з 1 по 9 клас, а потім пішов у Ржищевський педагогічний, ну вже тоді коледж. Після коледжу була армія. Пішов у той воєнкомат, так йому сказали, що ми такого і дитини не бачили, що приходила сама по повістку. Служив у Чопському прикордонному загоні на заставі Новоселиця. Під час чергування затримав 30 нелегалів. Тоді хлопця нагородили значком «Відмінник прикордонної служби». Відтак працював у Києві. На стройці робив дуже важко, фасади ці робив. Гроші треба було, четверо дітей. Він розумів, що мені важко. Потім Сергій став фермером, городи, худоба, телята, корови, свині. І раптом… Включаю телевізор, об'являють мобілізацію. Сергій, вставай. Ти, кажу, прикордонник, тебе будуть саме перше визивати. Стає Сергій точно, саме перша повістка, саме йому. Збирали всіх у Новограді-Волинському. Йшов в центр, і я біжу за ним. Він то ще ж не дозволяв, щоб радом йшла. І він впереді, я взаді. Вийшла, стоїть, жде автобуса. І я стою. Чого ти тут стоїш? Іди додому, в тебе там діти вдома, іди додому. Що ти мене на війну випроважаєш? Ніде я не дінусь, прийду. Отак, куди випродила. Після цього тридцятку відправили на полігон на Миколаївщину. Але матері, щоб не хвилювалась, хлопець казав, що їде у Рівне. Кінець липня, взяли його в відпуск, так його в відпуск не відпустили.
І вже щось, я вже як дзвоню, так бачу, що вже щось літе настроєння, то він мені доходить, запиши на магнітофон мій голос, і не дзвони до мене так часто. Ну, знала, то була б записала. Того ж дня колону українських військових спрямували на блокпост. За інформацією командирів, цей пункт був порожній. Завдання – зайняти точку. Кожен день виходив на зв'язку з мамою і з братом. Мама йому позвонила, спросила, як ти? Він сказав, мама, зараз не можу говорити, і бросив трубку. І буквально через півтора часа позвонили вже ДНРовці і сказали. Сказали, що гражданочка, ваш син убит, приїжджайте його забирайте. Так однаково телефоном чотири родини сповістили про загибель їхніх рідних. Він свій вибір зробив. Він тільки що погиб. Да. Донецька Народна Республіка, ополченець. Вони мені скинули відео, на якому я опізнала свого брата. Там мені написано на третій хвилині, дивіться таке, то там лежить ваш брат. От це Чечет, Юрій. От. Це Степанюк Володимир. Наш брат. Родичі впізнали своїх близьких. Юрій Чечет, 42 роки. У нього залишилась дружина і двоє неповнолітніх дітей. Іван Ломачук, 23 роки. Володимир Степанюк, 40 років. Сергій Півоварчук, 28 років. Всі з 3-го батальйону 8-ї роти. Це відео вивчали вже по секундах. І також по секундах самі встановлювали, що трапилось на цьому блокпосту. Я собі по селу хожу, між людьми балакаю, вони всі чую, шепчуться. Що це не шепчуться? А вони шепчуться, що я спокійно хожу, мабуть, вона ще нічого не знає. Все село знала, одна я нічого не знала. Родина Півоварчуків навіть не знала, що їхній Сергій воює в АТО. Хлопець нікому не казав, щоб не хвилювати близьких. Ми узнали про це в день його смерті, коли в 9 ранку ми йому позвонили і почули стрільбу. Він сказав, ой, знов почалось, і в 12 часов вже його вбили. Зі сторони Степановки вони йшли. Їм сказали зайняти блокпост, там нікого немає, що 95-та збила цей блокпост, і вони йшли на той блокпост. Приблизно пункт призначення був біля селища Бражине, неподалік 43-го терикону шахти. Це десь 7 кілометрів від Сніжного. Вони їхали, нам розказували, що вони їхали на БМП. Розслаблено в віді, вони ці автомати, вони не дивились по сторонам, бо їм сказали, що блокпост чистий, там нікого немає, вам просто треба зайняти висоту. І вони їхали, вони навіть не думали про те, що там може бути якась засада, що там може хтось бути. Там йшло 2 танка, 3 БМП, вів колону майор цей Василь. Була людина на цьому блокпості, яка махнула, якраз як БМП це пересікало цей блокпост, почався обстріл. І брат мій якраз попав під снайперську позицію, його, ну як нам розказували, його вбив снайпер. Ще був Ломачук Іван, його також снайпер застріляв. Почалась несподівана для наших військових та надзвичайно жорстока бійня. Один танк, ми вже вияснили, пішов по прямій, другий розвернувся кукурузу, ні одного вистрілу не було. Оце тільки перше БМП, де наші сиділи, знайшли оператора-наводчика, що він почав стріляти і розбив там за вушка зенітну цю установку. Всі стрибнули в праву сторону. Там ранили от цього Юру Чечета і мой брат, це вже со слов пацану, мой брат вискочив з окопа. Не хотел его как бы забрать. Человек, который там был, он сказал, что если бы он не вылез из окопа, не начал его там доставать, он бы, как бы был бы еще живой. Саме в цю мить Володимира Степанюка поранили. Водночас колона почала відходити. Загалом бій був коротким, хвилин 20. Бійців просто покинули. Ну тупо їх оставили. Те, що їх оставили, ну ще й притом ранені. Там, в принципі, Боже, могли б закриті витягнути, але ніхто їх навіть не питався збити людям. Ну ладно, солдати таке, ну офіцери, оце в мене вбивають. Що робили офіцери? Ага. Так, це той самий блокпост, розбитий техніка «Укра». Ось тут, ось БМП, ось там стояло, БМП розстрілювало тут. Людей наших, двоє чоловік погибло. З танка вискочили і почали... Тобто це убеждені нацики, які не побоялись, вискочили з танка, пішли в атаку. Розворачувати колону і уходити повністю просіком туди. Їх вже просто-напросто застрілили там, вже на місці, тому що вони оба були ранені, вони вже біжати не могли. І мені цей ДНРовець сказав, каже, оці, що вступили в бой, то ми їх ще, може, закопаємо чи поховаємо. Остальні, каже, зібралися і втікли. Рідні певні, саме через відвагу хлопців ДНРівці і повідомили близьким. І навіть погодились зробити щось на зразок братської могили. Наша рота отримує наказ висунутися в район Нікіфорова. То в той момент, коли ми виходимо зі Степанівки, про цей вихід вже знали і росіяни,
і терористи, які знаходяться отут всюди. Поки наш підрозділ доїжджає до Нікіфорова, навіть якщо там не було нікого, він з'являється звідти Сніжного, де знаходилося сильне угрупування, займає позиції, і ми, виходить, з боєм пробуємо взяти якусь частину населеного пункту. І це тільки початок цієї моторошної історії. Чи змогли сім'ї забрати загиблих бійців додому? Пропускний пункт Мар'їнівка. Ура! Ура! От ми його і зайняли. Давно хотілося тут бути. І так буде з Києвом, блядь, з Львовом. Це відео в інтернет виклали самі сепаратисти. На початку серпня тут точились запеклі бої. Много штурмов. Так сильно укріпився, много штурмів було. В результаті ми все-таки там, де повинні бути. 8 серпня 2014 року. Блокпост у районі села Маринівка. Це приблизно 4 кілометри від кордону з Росією. Бійці комендантського та вогнеметного взводів 30-ї бригади отримали завдання. Їх Синявський відправляв вже ж туди, в цю ж Маринівку, встановлюють блокпост. Вони дзвонили і в розвідроту, сказали, що там нікого немає, там все чисто, там чиста територія. Тобто хлопці їхали, вони не були готові до бою. Виходить, був Бердем, на якому було 15 чоловік, і Урал, на якому було 12 чоловік. За кермом Урала був Олександр Коростинський, чоловік Марини. На Бердемі – брат Лілії, Сергій Шепецько. Це був бій 8 серпня, да, десь після обідню пору. Наступного дня, 9 серпня, боєць подзвонив сестрі. Це буквально було 6:15 ранку. Розмова длилася десь хвилин 7-10, не більше. Він сказав, що з'їжджайте, пожалуйста, з цим знайомим офіцером. Ми тут попали. Якщо по нас не приїдуть, то нам тут буде жопа. Він так сказав. У чому справа і що трапилось, так і не розповів. Це була остання розмова із Сергієм. О 9 годині ранку він мені подзвонив, сказав, що ніч пройшла. Ну, так собі, жарко було, там посміявся ще, то, типу, ну, все нормально. І вже 8 числа більш на зв'язок не виходив. У ці дні Сашко просив, щоб дружина не дзвонила, бо вони вимикають телефони. Сам буде з нею зв'язуватися. Через кілька днів Марині подзвонив не чоловік, а його командир. В момент обстрілу він сидів у машині неподалік від бійця і повідомив, скоріш за все, Сашка вбили. Вони в'їхали в Маринівку, їх почали обстрілювати. Спочатку обстріляли, там був Бердем і Урал. Урал побачили, що йде обстріл, вони наче розвернулися, поїхали десь в іншу сторону, з іншої сторони, з території Росії. Вони наче були вже чуть ли не на пропускному пункті. Їх почали ще більше, ну, типу, крити вже мінометами чи ще. Вони звідти розвернулися і, грубо говоря, вернулися в це місце обстрілу, в яке ізначально їх обстріляло. І сказали, що машину наче підкинуло, просто був то лі взрив, то лі її просто підкинули. Вони не можуть сказати, що то було. Іначе під час того, як машину підкинули, чоловіка викинуло з машини. І все, на цьому історія закрита далі. Ніхто не бачив. На питання Марини, як же ви вибрались звідти, якщо сиділи в Уралі разом, Трофімчук сказав, що його викинуло з машини. Він піднявся і побіг. 9 число, це ж була субота. Субота, у нас була паніка. Ми питалися зв'язуватися. Ми дзвонили в військову частину, сказали, що їм поки що нічого не відомо. Потім вже ми дождалися єлі-єлі понеділка, от сказали, що він поранений в ногу, доправлений в госпіталь. Оце нам так сказали, Дніпропетровський госпіталь. Але там його не було. Єдине, що вдалося з'ясувати від командира взводу Ізюмова, брат дійсно поранений, але, напевно, живий. Командир прийняв рішення залишити двох поранених, двох вбитих. З пораненими чомусь залишили Аносова. З Маринівки бійці повернулись у Степанівку. Звичайно, Ізюмов приїхав і розповів Синявському, що він там залишив двох вбитих і двох поранених. Більше Лілії нічого не розповідали. Потім же ж цей хаос, ця паніка. Ми бачимо, ну, що ми не одні такі. З ними спілкуєшся, таке відчуття, що мій чоловік розтворився в воздусі просто. Якщо про інших хлопців вони щось там говорять, там бачили, був поранений, тобто ще щось. То тут тих, хто був в кузові, зсилаються на командира взвода, то це тільки командир Трофімчук Віталій. Я з Трофімчуком вже, мабуть, ну, рази 3-4 лічно зустрічалася, постійно на телефоні. Нічого не бачив, нічого не чув. Там було пекло всюди. Тривали артобстріли, не припинялися бойові зіткнення, Савур-Могила піддавалася постійним не то що артилерійським нападам, а постійним штурмам розвідників, десантників, в тому числі там переодітих російських. Це було зрозуміло. Ну, в принципі, для всіх військових в нас тут на півдні було очевидно, що війна йде з росіянами. 3 серпня висота Савур-Могила була взята нашими військовими остаточно. Очевидно, після взяття цієї висоти для нашого командування стало очевидним, що нам потрібно
отримувати контроль над Степанівкою і Маринівкою, яка знаходиться безпосередньо на трасі, через яку проходило постачання в Донецьк. Чому там знаходились бойовики, це очевидно. От перехрестя, от мости, от населений пункт, який необхідно контролювати. Точно там мав знаходитись їхній блокпост, він там і знаходився. Получається, вони вийшли туди. Можливо, не була проведена достатня розвідка, можливо, просто банально не вистачило сил. Як шукають та чи знайдуть жінки своїх рідних? Дивіться далі. Можна сказати, що новий етап війни починається? Йдемо поетапно. Понятно, що на місці ніхто залишатися не збирається. Зараз ми знаходимося тут. Далі все піде планомірно своїм путем. Ми як будемо продвигатися. І вони точно знали, що говорять. З дитинства хотів якби служити. 19 років пішов на строчну службу. Сюди ж в Новоград, в Розвідбат, в Житомирі був відбір наш, через наш воєнкомат. Мені подобалися наші задачі, що нас обучали. Все ж таки розвідка глибинна. Ну, так і підписав контракт. Володимир Кільницький, 25 років, розвідник. У 2013-му пройшов відбір, перевели в 30-ту окрему механізовану бригаду та відправили на миротворчу місію у Косово. Там рік був. І ми приїхали в квітні 2014 року, побули 5 днів вдома і поїхали зразу на злагодження вже підрозділу в розвідрохи. Я був в взводі спостереження. В зону АТО потрапив на початку липня 2014-го. Були в Тельманова, стояли. Почали з неділю, мабуть, охороняли там базу. А потім почали вже їздити вже на задачі безпосередньо, там, де ведуться бойові дії. Потім ця задача попала, що їхати в Степанівку. Наказ був супроводити колону. Чекали, тому що Степанівку на той момент обстрілювали гради, і ми заїхати не могли. Бо в нас була колона, тим більше боєприпаси. Боєприпаси безпосередньо були в Степанівку. Колона була десь машин 8, напевно. Обстріл закінчився, колона нарешті заїхала в Степанівку. В районі Савур-Могили вогонь був настільки щільний, що, в принципі, ми не контролювали там цю частину також кордону. І там вільно переміщалися конвої, які постачали, власне, донецьке угрупування. 30-та бригада совместно з 95-ї аеромобільної отримала задачу обороняти Степановку і зайняти Дмитровку. Тому що Дмитровка була, на самом деле, ключовим комунікаційним узлом в цьому секторі на границі. Але спроба атакувати Дмитрівку провалилась. Вона була зайнята сильними підрозділеннями російських найомників, плюс там була бронетехніка, була сильна підтримка російської артилерії. Необстріляні частини, к сожалению, ту задачу виконати не змогли. Це нехватка бойового опыта, недостаточное время на оперативне планування. Ми в Солнцево дислокувалися пару неділь, а потім нам поступив наказ виїхати на Степановку. Олександр – професійний водій, за кермом 25 років. Мобілізований ще в березні. В перший батальйон – роту матеріального забезпечення 30-ї бригади. Нам дали наказ їхати туди. Да, ми повинні були кухуарити, забезпечення робити, яке нікого там не цікавило. Тупо сиділи у подвалі в селі, тому що нас постійно обстрілювали. Ох, ёб твою мать! По большому счету, ты и кухни там вообще не потрібні. Потому что там никто не готовый. Там немає времени готовый. Там сухпайками люди питаются. Мы попали туда, куда нам не надо было попасть. Мы должны быть сзади постоянно. Сзади тиловики постоянно должны быть сзади. А мы попали в Степановку, у саме пекло. З бійцями ми спілкувались майже відразу, як вони вийшли з оточення – в селі Мирному Запорізької області. Це кінцевий пункт, куди дісталась більшість військових 3-го батальйону 30-ї бригади. Частина відразу поїхала до Новограда-Волинського. Частина залишилась тут. Як вони тут опинились? Вже за мить. Це бійці також із роти матеріального забезпечення. Заради безпеки вояків ми не показуємо їхні обличчя. Дислокувались вони в селищі Амвросіївка. А ми сиділи отут в Амвросіївці, де-то от ми були. І ніхто туди не виїхав. Вони стріляли кожен день, фактично, поки ми не поїхали, оце я отримав там ожог. Ми їм дали відпор один раз, вони двоє суток не стріляли. А потім знову. І так два тижні. Завдання – охороняти склади з боєприпасами.
сюди стріляли гради, вони глушили цю Степановку, вони туди. Вони тут накривали, то ж саме Абросівку накривали. Дві неділі ми сиділи, ми не могли собі вирити окопу, тому що земля така була, що накрити не було чим, тому що ризик не було чим, щоб накрити цю окоп. Ми сиділи по осколках, вони взорвали склади, тому що був жах був сидіти. Там ад був. Спали вони в погрібах. Часом, каже, їсти не було що. Не можна було підвезти, бо обстрілювали гради. Цей чоловік теж із забезпечення, тільки його взвод базувався у Сонцевому. Що ми робили? Доставляли боєприпаси в Степанівку, в Амросівку. Забирали ранених. Читайте, кормили лічний сустав свій, свою роту. Свою роту, ну, танкісти, всі, хто там був. Колони, говорить боєць, постійно натрапляли на засідки. Наші хлопці возили боєприпаси, ну, знали всі, що їдуть. Їх обстріляли. Правда, вони всі живі, пару машин згоріло тільки. А коли їхали назад, вони нікому нічого не сказали. Тихенько собі зібралися і рано поїхали. І ні одного вистріла не було. Тобто була утічка інформації, що наші колони здають. Якийсь майор, нещасний майор, передав по телефону, що їде колона і йому 75 тисяч доларів заплатили. То вибачте мене, та це нормально? В 72-й бригаді було строчника, зловили, що він здавав колони. Це можна таке поняти? Окрім можливої зради, було ще кілька чинників. І це дуже важливо. Ось вони, перші причини того, що сталося у Степанівці. Гарно працювала розвідка, яка спиралася на місцевих, які передавали відомості про пересування наших військ. Ну і знову ж таки, бачите, тут тонка виходить лінія, по якій нам треба було постачати і просувати наші війська. Всі пересування наших військових вже фіксувалися. Там, де позиції українських військових не здавали місцеві, то села були просто зайняті сепаратистами. Звісно, у переміж із мирними жителями. Нашим бійцям потрібно було триматись у вузькому коридорі між обстрілами бойовиків та артударами з території Росії. Це перше. Друге. Противник, опираючись на такі густо заселені мікрорайони, які мають чудову транспортну розв'язку, він міг перекидати свої підрозділи дуже мобільно і дуже швидко з одного місця в інший, не думаючи про те, що ми будемо завдавати удари, тому що там є житлова застройка. Далі – зв'язок. По нашим військам працювала так звана засоби радіоелектронної боротьби, які глушать цілі сегменти радіохвиль. А на яких хвилях працюють наші військові підрозділи, це було чудово відомо. Але це ще не все. До зв'язку ми ще повернемось, бо противник чинив приголомшливі речі. Вони зустріли часті, виходячі з окруження. Тобто, ця задача була виконана. 11 августа підрозділення 24-ї, 72-ї, 79-ї бригад були виведені із сектора Д. И направлены для відновлення боєздатності. Но, к сожалению, 30-я бригада осталась там и получила задачу взять Миусинск, удерживать Степановку. А також 30-ка повинна була вивезти пошкоджену техніку тих бригад, які вийшли з оточення, і ще контролювати блокпости від Амвросіївки до Миусинська. Нельзя туда было вводить еще одну бригаду, чтобы она сделала то, чего не выполнили три, которые до этого были в секторе. И говорят, вперед, ребята, решайте. Ну, это абсурд. Они не могли это сделать. Степанівка знаходиться в безпосередній близькості від траси Сніжне в напряму на Куйбишево, Російська Федерація. І саме ця траса була основним транспортним коридором, по якому здійснювалося постачання для всього Донецького групування. Дмитровка для них, Степановка, були ключовими районами. Поэтому, чтобы разблокировать трассу на Снежное, разблокировать трассу из Довжанского, им надо было выбить наши войска любой ценой. И тут украинская армия сама дает привід атакувати. У 6-й години ще не вечоріло.
Поставив командир задачу піти на спостережні пости округ Степанівки, на самі дальні точки, тому що очікувався напад на Степанівку, той захват. І щоб знати, з якої сторони очікувати противника. Сімох бійців відправили на спостережний пункт на самий край села, так званий секрет. У групи був зв'язок як із командиром своєї роти, так і вони могли чути всі переговори в самій Степанівці. Ми чули і командира бригади, там, коли він виходив. Виходив десь о 9-10 годині. Нестер виходив. Іменно. Нестеренко. Нестеренко, да. Виходив, там якесь спортне питання було в хлопців, от, і він там сказав, що типу, стоїмо там до останнього. Хлопці і самі виходили на зв'язок. До ротного передавали координати АГС, там бив оце по штабу. Потім бачили ще, як саушки також били по штабу, вони просто з горба прямою наводкою били. Там командир сказав, що зараз стріляти щось не можна, щось чи не палатки якісь, чи як. На зв'язку більше не були, не мали потреби. На нас також не виходили зв'язок. Там обстріл проходив постійно, скажімо так. А найбільший обстріл це почався із 12 на 13, наскільки я нічого не путаю. Це у усіх хлопців другий день народження. Нас почали карить десь із 2 часов дня. Мінометка замовкає, йдуть гради. Гради замовкають, іде мінометка. Але це, як з'ясувалось пізніше, було не найстрашніше. Зі сторони Росії йшла колона у 120 транспортів. І 20 танків стали і націлилися у Степановку. Жах ситуації в тому, що цю колону бачили, але чомусь нічого не зробили. Наші танки, кажуть, направили стволи. Ну, наше командування сказало спостерігати. Тобто колону не пропустили. Те, що було багато танків, вони прямою наводкою і саушки, це ПТ. Прямою наводкою били по Степанівці, то це я особисто бачу. Ми передавали навіть координати. Це було на возвишеності. Ночі були вспишки тут огромні видно. Зразу було видно, де б'є, наприклад, танк, де б'є САУ. От. Ну, а гранатомети переносні і перевозні під'їжджали чим ближче і били. Ми їх просили. Тони лежать боєприпаси, дайте нам хоча б якийсь БМП, хоча б що-небудь, хоч якийсь отпор. Ніхто нам нічого не дав. А потім ті танки пройшли через село, стали з двох сторін і почали розстрілювати село. Розстріляли село і десь порядка 2 часов ночі нам поступив наказ виходити з оточення. Тобто оточення можна було б уникнути. А виходили як? Газ, дим. Пішла ззаді за нами, зразу зачистка. Нас почали розстрілювати, де вже бігали із хати в хату, тупо де кидали гранату, подвал ще щось кидали. Ми виходимо із села, спускаємося вниз, виходимо під гору, починається обстріл із хатів трасерами по нас. Хлопці з мінометів, вони затушили ті гнізда, з яких нас стріляли, і ніч їдемо. Без світа, без нічого, в сторону Амбрусів. Чому тридцятка потрапила в оточення, зараз причини стають зрозумілі. Перша, вторая батальйон тактичної групи пішли вперед далі. У них були задачі по наступленню. В той район, Дмитровка, Міусінськ, третя займалася в Степановці. Залишалась іще раз під постійними надпотужними артилерійськими обстрілами. Коли село оточили, перебувати там було вже смертельно небезпечно. Прийняли рішення батальйон відвести. 12 августа произошла трагедия. Во время выдвижения формирования колонны 30-й механизированной бригады в Степановке, которую осуществлял командир бригады, машины выстроились в большую колонну, которая была плотной такой целью. В этот момент по ней нанесли удар российской реактивной системы залпового огня. Точну кількість загиблих, поранених, зниклих безвісти не встановлено навіть сьогодні. Втрачено багато техніки. Одновременно с ударом был нанесен удар российской народно-тактической группой. С помощью танков, бронетехники атаковала Степановку плотным строем. Сопротивление, организованное в данный момент, там уже отсутствовало. Ну, это вызвало панические настроения. Третий батальон, по сути, разбежался. Это было как раз наиболее слабо сколоченное, слабо подготовленное подразделение.
Про серйозніші проблеми в бригаді говорить Олексій Арестович, військовий аналітик, кадровий офіцер Збройних сил. Там ізначально був розвал бойового управління, вся слаженість. 30-ка не справилась просто з задачами прийому резервістів. Вона була 450 чоловік, її роздули за 2 тижні до 4 тисяч. Так би вона не справилась з цією задачею, і, очевидно, це вина офіцерського составу. Бійці кажуть, з оточення виходили, кожен як міг. Починати треба з руководства. Вони людей не вивели, але самі вони втікають в першу чергу. Почому то? Усі офіцери, як вони як стали, людей. А ми, хто як міг, так і виходив. Ці військові теж із забезпечення, теж тридцятка. Ми вийшли, ну, далі там села не стало, взагалі, його розгромили повністю. А зараз на що ви чекаєте? Подачу, щоб ми, чи нам скажуть, чи ми додому поїдемо, чи що далі робити. Видно, після шоку навіть через тиждень відійти не можуть. Після перший день 70 чоловік погибло, сказали тільки по телевіденню, що 3-4 чоловіка. Це нормально? Це зовсім не хорошо. Трупи наших солдат скидали в ями? Так, в ями скидали. Тому що на живих треба було вивозити туди. Що сталося взагалі з бригадою? Ну, кажуть, що бригади немає. Чітких команд не було не тільки в Степанівці, а й в Омвросіївці і в Сонцевому. Цей чоловік привів колону з Розівки у Сонцеве. Діставшись з села, пішли до свого керівництва. Питали ми командира, що нам робити. Він сказав, до 7 годин ждемо. Ми, як супроводжуючі, повинні так само колону вивезти. 7 годин прийшли, він був п'яний. Спитали, що робити. Він каже, я не знаю, що хочете робити. Ми сіли в клас і поїхали на мирно. Бійці кажуть, тоді втратили багато техніки. У нас вернулось тільки 5 танків. А скільки всього було? До 50. Це, що я бачу. Кажуть, 30% бригади залишилося. Уже знаю, що там регулярна армія Російської Федерації. Вивели оттуда 3 бригади, хороших бригади. Вони не змогли виконати задачу. Завели 4-ту. Результат точно такой же, только быстрее. Тому що вона одна, вона там не обстріляна. Бригада перебувала під регулярними масованими артилерійськими ударами із самого початку, як зайшла в район Савур-Могили. Тобто більше 2 тижнів. Звісно, люди, які в перший раз в житті попали під такий обстріл, ніколи навіть такого не бачили, що це може бути. У них шок. Ну, це був би у будь-якої армії шок, на самом деле. Человеческая психика артилерійські обстріли не витримує. Який би опитний чоловік не був. Непідготовленість – ще одна дуже важлива причина трагедії. У слабо підготовлених військ це викликає паніку, слажених. Да? І так і відбувалося. Деморалізація, паніка, неспособність командного составу. Відповідальність має бути у тих, хто, зная, либо по должності були обов'язані знати це, все одно продовжували ставити нереалістичні задачі. Я ні разу не був на полігоні. Хоча ми просилися, завезіть нас на полігон, хоч постріляємо, хоч спомнимо, як воно стріляється. Ніхто нас не взяв. То дощ пішов, погода спортилася. Стріляли другі роти. Дощ пішов, наша очередь типа пройшла вже. Ані в Новограді, ані в Миколаєві, ані в Мирному. Бійці, принаймні, цієї роти так і не згадали, як тримати автомат у руках. Стріляти довелось вже в реальних умовах. Та більше. В качестві піхоти туди був включений бригадний оркестр. Ви це чуєте? Замість реальної піхоти воюють музиканти. А ще на облаштування блокпостів відправляли бійців із комендантського взводу. Туди йшли на війну, не будучи готовими йти на війну. А тим більше на війну з Росією з применением всього арсеналу сучасних средств артилерійського пораження. А командування, мовляв, цього не бачило чи не хотіло бачити. І ставило таким підрозділам серйозні бойові завдання. Наш сам потил доблесний. Подполковник Парандій просто перепутав карту і ми попали в ту сторону, куди нам не треба було попасти. Як ми отуди вийшли з оточення, він сказав, що я неправильно подивився карту, я неправильно вас туди послав. Згодом стане відомо. Дійсно, підрозділи забезпечення не мали бути в Степанівці. Вони повинні були направлятись за своїм батальйоном у район Міусинська, але чомусь пізніше. А пізніше просто не встигли. Село розстріляли. Вони переживають не за людей, а за машин. Вони в першу чергу питають, як машини. Тому що вони не ожидали, що ми оттуда вернемося. Хлопці прийшли і тупо КамАЗ обняли, який вивіз їх звідти.
Та більше, не давши прийти до тями, хлопців, які залишилися в Мирному, одразу планували відправити до Луганська. Із 7 машин осталось 2. Вибачте мене. Куди ми повинні поїхати? На чому ми повинні поїхати? Якщо осталось 4 водителя, 2 машини. Аби з'ясувати ситуацію із бійцями, ми прямо в Мирному намагаємось отримати коментар керівництва бригади, котре там якраз перебуває. І паралельно пишемо запит до Міністерства оборони. Безполезно все. Я доложив, що ви приїхали. Угу. Мені сказали, без команди нікого не пропускати. Щасливо їм за руль. Отже, хто повинен нести відповідальність за смерті людей? Та що робили, аби вивести бригаду з оточення? Командир Олександр Нестеренко, якого, за нашою інформацією, на той час підвищили до заступника командира 8-го армійського корпусу. Та його підлеглий – заступник командира бригади по тилу, котрого нещодавно теж підвищили – Олександр Парандій. «Укравтодор» на місці злочину. На відкати треба було віддати десь і 60%. Як чиновники збираються боротися з тотальним бездоріжжям? Справа Хотнянського. Це чоловік Захарченка, це член сім'ї. Як причетний до розстрілів на Майдані став заступником мера прифронтового Маріуполя? «Люстратор 762». Підсумковий випуск на 2+2. Коментар ми таки отримали, правда, взимку і не від комбрига. Я не вважаю, що дії бригади, де-то були, халаті або бездіяльні. Я там був, я людям розказав, я можу за кожен поступок по Степанах і відповідати. А то, що піднімає ажіотаж телевізора, от 2+2 канал вчора приїжджав, розумієте? Да, я ніхто... приїжджала, не да, от ви, які ви підняли, що у вас Нестеренко в Тігне, Парандій у вас в Тігне, всі у вас втекли. А я там був, я бачив і Парандія, бачив і Нестеренко. Врешті-решт, єдиними з керівництва бригади, хто погодився розповісти, що там було насправді, виявився начальник штабу бригади Дмитро Синявський. Коли ви почали виходити зі Степановки? Ночі з 12 на 13. А біжати не почали з 11 числа. 124 бійців начальник звинувачує в дезертирстві. Значить, люди відмовились на протяжені останніх 4 діб, відмовились виконувати якісь бойові завдання. Постоянно ввівся обстріл, допустим, з артилерії, мінометів, реактивних систем залпу огня противника. Вони знаходились в підвалах, тобто вони відмовлялись виконувати якісь, допустим, завдання. А після цього, каже Синявський, взагалі втекли. Порядка десь 10 чоловік отримали поранення. Ну, деморалізувала їх ця ситуація. Тобто люди не готові були виконувати якісь задачі. І після цього вони самостійно мене взяли, здали зброю. Нікому кинули зброю, воль командира батальйону на командному полі. Кинули свою зброю, все, грубо говоря, вкрали мені 10 автомобілів. Да, і уїхали самостійно. А ще батальйон покинули танкісти. Степановки було десь 12 танків порядок. От коли почався цей обстріл, коли 124 і вбіжали оттуда чоловік, танкісти теж сказали, давай полковник сам воює. Їм там вищестоящі команди не дозволили вийти в Петровське. І тут питання, чому одним дозволили вийти раніше, а інших залишили? Сидіти під тяжким артилерійським обстрілом психіка не витримує. Да? Ці війська потрібно міняти позиції, виводити з-під удару. Да? Але вони повинні бути добре підготовлені. А тут наложились масировані артилерійські удари, наложились на відсутствие підготовленого личного составу. Коли, безумовно, росіяни кидали туди свіжі частини, то в будь-якій частині відразу відбувався прорив. Говорити про те, що в нас були якісь незадіяні, підготовлені резерви, не доводиться. Там проводили нараду, тобто це рішення приймалося з командирами підрозділу, тобто ситуація, щоб там не погибли всі люди. Тобто у нас було прийнято рішення на вихід зі Степановки, погоджено з стоячим командою, на вихід в район Сивомогил. Про вихід. Командири підрозділів повинні були сповістити кожен свою ланку. Взагалі на той час там перебувало близько 500 вояків. Синявський каже, всім повідомили. Крайня у мене виходила розвідувальна рота бригади, взвод розвідувальний. Тобто там уже в Степанах нікого не залишили. Але ми знаємо, що це не так, і про це пізніше.
Первый и второй батальон выполнял задачу удержать Миусинск. После вот этих боев трагических, когда противник с визуальной видимостью, четко корректируя огонь своей артиллерии, не имея никаких ограничений по боеприпасам, наносит серию мощнейших ударов. Удержаться в таких условиях на необорудованных позициях, недолговременных, практически невозможно. Перший та другий батальйони із залишками третього батальйону стали відходити на північ у сектор А. А часть ще сіл 30-ї бригади відкатилась назад в сектор Д вместе з комбригом в район Сонцево. А тепер головне. Чому війська почали виводити так пізно? Там же його ж дотягнули це рішення, дотягнули до останнього. Ну, конечно, ніхто, во-первых, не прогнозував ситуацію. Ну, потім, коли ситуація, коли вот вони ночью перетинають державний кордон, допустим, порядка 40 танків. Ну так парни говорят, что они это видели. Вы видели, мне доповедали, да, так, что так это 3 километра расстояния. Это 3 километра. Так могли бы уже свернуться, если понимали, что вы не вытягиваете, свернуться и отойти. На команду я же не могу свертаться. Боевое применение 95-й аэромобильной и 30-й механизированной бригады происходило неграмотно. Во-первых, они не были переданы под командование сектора Д. Они не владели вообще обстановкой и взаимодействием в секторе. Они входили в бой по координации непосредственно с командованием АТО. На войне, где решение нужно принимать мгновенно, нельзя терять час, решения запаздывали на дни. Вот в чем причина трагедии. Замість того, аби швидко за наказом вживати заходів, доводилось просто сидіти та чекати. Адже відповідати в бік Росії важкою артилерією ми не могли. Хоча командування розуміло, що вони воюють з Російською Федерацією, цей факт не визнавався ні світовою спільнотою, цей факт ще навіть не сприймався адекватно в Україні. Саме цими затримками і був обумовлений хаос. Командири не знали, що робити, не могли віддати команди бійцям, чекаючи відповіді від Генштабу та змушуючи військових сидіти під градами. Саме тому так пізно стали виводити батальйон, вирогідно, так і не дочекавшись наказу згори. Я зараз прокуратура мені хоче, от вони оцінюють правильність моїх дій по виходу зі Степана. Тобто я б самовольно вийшов зі Степана. Ну, якщо б оттуда не вийти, там би взагалі нікого б не було. Ніхто б не остався. Вони ж все бачать. Движення колони видно ідеально. Це все 2 кілометри Російська Федерація. В бінокль посмотрів, а якщо у тебе ще є безпілотники і радіоелектронна розвідка, то ти бачиш все в реальному масштабі часу. А тепер повертаємось до зв'язку. І це дуже цікаво. Виявляється, паніку в рядах наших військ штучно створював противник. На телефонних номерах, на операторах сиділи люди, найняті Російською Федерацією, терористами. Вони обдзвонювали ключові телефони, в тому числі керівників, і говорили, що я зараз знаходжусь, наприклад, в Степанівці. Все пропало, нічого немає там, зв'язку немає, командування немає, офіцери втекли, нас бомблять, ми здаємося. Ці псевдобійці спричиняли неймовірний безлад серед реальних вояків та їхніх родичів. Дзвонили на телефони батькам і казали, що ваших бійців оточено або вони вже взяті в полон. Номери телефонів ворог отримав дуже просто. Бази даних усіх наших операторів були фактично захоплені Російською Федерацією в процесі анексії Криму. А потім на ранок години в 6 через мобільний телефон вийшли на командира роти і кажемо, типа, ну, зв'язка немає, що нам далі робити, бо ми повинні були на спостережному посту бути тільки одну ніч. Відповідь командира здивувала. Він каже, ви що, типа, не в курсі? Ми, ну, а що таке? Ну, каже, ну, наші війська, типа, зі Степановки відійшли. Каже, ну, виходьте, хоча ви вже в тилу. Тобто, ну, Степанівка вже не під нашим контролем, але старайтеся вийти, все ж таки група 7 чоловік. Зрозуміти, що наші війська покинули позиції, було нереально. Там цілу ніч, ви розумієте, цілу ніч б'ють гради, стріляють. Ну то як можна зрозуміти, іменно коли, в який момент ми заходили при таких умовах? До таких обставин були готові, тож почали вибиратись. В шахматному порядку пройшли з розвідкою, пройшли через всю Степанівку до того місця, де ми заїжджали. Тобто йшли в сторону Савур-Могили. Йшли обережно, бо село вже зачищали бойовики. На той момент була вже третій етап зачистки. Тобто, коли ми йшли по центральній, ми чули, не то, що бачили, ми чули, що йде зачистка верхньої вулиці. По дорозі перевіряли на справність техніку, яка залишилась після відходу наших військ із села.
Знайшли одну БМПху, ну, вона була не в справному стані, але ну, їхати ми могла. Колективне рішення прийняли, що не будемо відходити пішки, тому що там іде зачистка, якби побачить там, що здалеку просто гахнуть, ну і все. На виїзді із Степанівки раптом зустріли ще двох бійців із тридцятки. Забрали їх, тобто в нас було вже 9 чоловік, і ми виїхали на горбок, там буквально було вже 40-50 метрів до цього перехрестку. На перехрестку стояв блокпост тимчасовий, і посередині нашого перехрестку стояв наш танк. Тоді хлопці навіть і не уявляли, до кого потрапили. Під'їхавши, їм наказали вийти із БМП. Казали лягти. Ну, ми там помаленьку лягли, почали забирати зброю. От. Ну, я все ж таки все одно ну, думав, що це наші так просто провіряють. Підняв голову, ну, ногою ми його опустили, тоді я вже зрозумів. Попав, да, капець. Страшно, звісно, страшно було. Хоч форма на хлопцях була не українська, а британська та без шевронів, зрозуміти, що це українські бійці, та ще й з розвідки, для противника було нескладно. Командир перед від'їздом якраз на Степанівку сказав взяти воєнні білети. Я не знаю, з якою метою він це сказав, хоча до цього їздив, здається, без воєнних білетів. Наступні дні для цих військових стали, мабуть, найважчими у житті. Тоді у полон потрапило багато бійців та навіть офіцерів. Фамілія, ім'я, отчество? Часть. Откуда? Выдвигались. Село Степановка. Дивіться в наступній частині. Не можемо знайти ту грань, чи це спеціально зроблено, чи це халатність. 13 числа я попав у полон. Година пізніше або півтори години раніше ми виходили, цього блокпоста не було. Тобто було по-другому. Як вдасться розвіднику вийти з полону? Чи знайдуть жінки своїх чоловіків? Нормальні командири організовуються так, що ніхто не залишається на полі бою, навіть саме тяжело. В зоні АТО є командуючий АТО, в армії є начальник генерального штабу, тірик. Главнокомандуючий вооруженими силами. Це генерал-лейтенант Муженко. Хто та як відповість за Степанівську трагедію? Офіційна позиція Генштабу та Генпрокуратури. Чому їх ставив комбриг? Зачем? Яку бойову задачу вони повинні були виконувати без свого командира, його телохранителя і його шофера? Російських танків. Перетинають державний кордон порядка 40 танків. Правда, яка шокує. Півтора на півтора яма, камнями закидали і все. Продовження реальних історій реальних бійців. Глянуть в глаза чоловіку, який віддав приказ. Дивіться прямо зараз. Товариш полковник, скажіть один ответ. Коли ми на Сугормугілі стояли, двоє суток просили допомоги, чого нас кинули просто так. А нам офіцери кажуть, о, ви вижили. Як ми в списку АТО, нас там навіть близько не було. Коли ми по трупах ходили і на нас забили. Вибравшись з оточення, але так і не дочекавшись команд керівництва, частина бійців тридцятки поїхала до Новограда-Волинського з'ясовувати, що це було в Степанівці і що їм робити далі. Всі, хто повернувся, необхідно просто пройти військову правопорядку, якщо є факти. Щоб закрили, всі. Розібратися реально в ситуації. Обвиняти ніхто, нікого дізвіртіси на даний момент не збирається. Вже в частині військові дізнались, їх звинувачують у дезертирстві. Біля штабу бригади почався справжній бунт. Мені не треба син у гробі, герой, мені треба герой мій вдома. Скажіть, скільки є і скільки повернулося? На вчорашній день у мене було тут 83 чоловіки. Скільки ще... А скільки поїхало? По призову. Тільки не брешіть. Ну не це 4700. 4700 бійців 30-ї бригади поїхали у зону АТО. Приблизно в районі Степанівки перебувала половина. Тож хто відповідає в цілому за бригаду, то, зокрема, за людей? Відповідальна особа, наскільки я знаю, в зоні АТО. Чорт! Ти що прикалуєшся? Він на морі, ні? Вам не стисло бригаду? Не
Якубов відказався вести туди війська, тому що Якубов знав, що там буде. Визвали Нестеренко, Нестеренко відправив туди хлопців. Товариш полковник Нестеренко є такий. Да? Він нас кинув повністю, 30-ї бригади повністю. Ми з розвідротою, це пацани стоять, це щоб виживали. Це не передасть словами, це дуже страшно. Це... Не думаєш, що ми зараз дезертири. Разом із вояками, які дивом вціліли та вийшли з оточення, жінки, чоловіки яких зникли і яким поки ніхто не може розказати, де вони. Ні, гроб не треба! Ви відправляли їх! Я відправляв я! Того ж дня справою почала займатись військова прокуратура Центрального регіону. З бійцями спілкувався Валерій Кривонос. На той час військовий прокурор Житомирського гарнізону. Через півроку піде на підвищення. Щодо дезертирства, чи будемо ми притягнути, так? 83 чекнути, коли зараз сказали приблизно. Це питання буде вирішуватись після проведення перевірки. Буде вирішуватись після того, як ми оцінимо дії командирів, які вами там керували. Спочатку повністю зняли екіпіровку всю, яка була, рюкзаки наші позабирали. Підходили до кожного по два, по три чоловіка. Один тримав на прицілі, а два там обшукувались. Пороздівали, почали забирати форму, роззули. У мене хороші берці були. Поставили на колінах, головою вниз. Зразу там фізично збивали дуже. Перший допит був особливо жорстоким. Хто ти, откуда, як, скільки войск, скільки техніки, де яка стоїть там. Навіть коли їхали там і перешептували, щоб скласти одну картинку, щоб нам якби і повірили, і ми вагомо нічого такого не сказали, крім того, що вони знають. А знав противник, як виявилося, багато. Коли задають питання і називають фамілію мого командира взвода, на той момент в них були всі документи зі Степановки, карти, були наші штатки, хто в якому підрозділі, який батальйон, яка рота. Окрім сепаратистів, допитували і російські військові. Потім хлопців повантажили в машину та повезли у бік Росії. Зв'язали руки, понятно, там носи порозбивали, там і так видно нічого не було, ще плюс. Це кров. Тобто нас завезли в Маринівку. Ми були там в ямі, нас там тримали три дні. Яма ця було жорстоке випробування для полонених бійців. Півтора на півтора яма. Ми там 9 чоловік. То як через люк там кидали, по кому попали, попали. От ну попали в голову там на другий день навіть і шили. Мому другою там посікло глаз, він зараз єлі-єлі на нього бачить, його там взагалі щось і операцію робили. Просто камнями закидали і все. Кожного дня допити. Після Маринівки – Сніжне, після Сніжного – Донець. Після того нас забрали вже 23-го, здається, чи 22-го числа в Донець на парад 24-го числа. От, ми були на параді, нас було 60 чоловік. Там, у полоні, Володимир навіть і не здогадувався, що коїться вдома. Рідним тоді повідомили, хлопець загинув. Офіційної інформації не було. З трьох істочників навіть моя мама знала, що я вже 200-й, тобто, що мене немає в живих, що навіть є свідетель, який мене опознав там на Савур-могилі. Це навіть підтверджували попередні списки. Ось, Володимир Кільницький, ймовірно, вбитий. Але родина не полишала надію, тож самі шукали хлопця. Так випадково вийшли на Ірину Баданову, волонтера з Дніпропетровська. Більше вам нічого не треба. Документи, дивіться, ваш паспорт. А це ваш хто? Чоловік? Син? Хто? Чоловік. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Телефон не замовкає ніколи. Вона і пошуковець, і юрист, і психолог. Помагає різним, але 30-та бригада стала для неї особливою, майже рідною. Ваша 30-ка забирають. Опознали по ДНК? Події серпня 2014-го в Степанівці нажахали масштабом. Велика кількість поранених, вбитих і зниклих безвісти. Всі на собі прочувствуються, коли пулі свисять над головою. БМП їхало перед нами, бах його немає. Бах його немає. Наші військові намагались тоді врятувати не тільки своїх. Я ще вивозив тут вашу жінку з дитиною у кузові, і Степанов. Ми виїхали. А як? Що? Я не знаю.
кажуть, Бог є. Чи удача, чи не написано. Весь город жил этим. И кровь сдавали, и гуманитарку собирали. Тогда немножко по-другому было, и был другой ресурс. То есть тогда все понимали, что, ну вот, как, если не я, то кто? Аби знайти наших вояків, волонтери робили неймовірне. Спілкувались не тільки з військовими, які повернулись, а й знаходили контакти тутешніх місцевих мешканців та й бойовиків. Они были заинтересованы в том, чтобы найти наших военнопленных как товар, как обменный фонд. Так и з'ясували. Володя в полоні, але головне – живий. Тільки через два тижні Володимир зміг зателефонувати мамі. Плакала, там навіть нічого і понять не можна було. Саме перше радий, що все ж таки, що мама зуміла пережити це. Я так зрозумів, що тут ще гірше було, ніж мені. Тоді він ще не знав. В полоні, в Донецьку, йому ще бути півмісяця. Там бивши здання СБУ, ми були на першому поверсі, добровольчі батальйони тримали в підвалі. От, ми там зустріли багато своїх і командирів 30-ї бригади, і сослуживців. Каже, саме там знущались найменше. Коли в Донецьку, то там їхнє начальство більш-менш контролювало ці етапи. В основному в перші 10 днів то, постійно якийсь прикольчик з їхньої сторони був. Саме тоді отримав серйозну травму коліна. По всьому били, коли могли попасти. Дуже сильно били по голові, в основному саме больніше місце. Там погали, я говорю, і гранатами, і рядом там стріляли, і ножом там. Всяке було там, звісно. 27 серпня 2014-го. Їдемо до Новоград-Волинського, аби дізнатись, що відбувається з бійцями бригади. Осталося взагалі нас 20 чоловік із 8-ї роти, з третьої батальйон. Це ті, що повтікали з півдня. А що, нас вважали? Нас не вважали. Ніхто нікого не вважає, ніхто не знає, скільки чоловік. Скільки реально чоловік, скільки живих, є, скільки немає. Перед штабом бригади зустрічаємо бійців тридцятки. Аби їх не вважали дезертирами, вони повинні кожних 10 днів тут відмічатися. Питаємо, хто тоді командував вояками. Команди цей Зампотил, Парандій. Прямо перед обстрілом він розвернувся та поїхав? Ну, за пару кілометрів. Він сказав, що... Якийсь його наказ, команда поступила, другий наказ поступив, він розвернувся в бок, який уїхав. Така ж організація була ще й до оточення. Коли Сонцева на Степанів. Так ми три дні шукали, хто нас розгрузить в Степановці. Сказали, там нас розгрузять, ми раз пішли, знайшли якогось полковник послав до Старлея, Старлей послав до лейтенанта, лейтенант послав до якогось мужика на склад РАУ, ми пішли до мужика, а той мужик послав нас. Нас не розгрузили. Ми все завезли в Амбросівку, в Розіці розгрузили. 1 вересня, тобто через два тижні, від Міністерства оборони до редакції прийшла відповідь на наш запит з приводу подій у Степанівці та подальшої долі бійців тридцятки. Інформація має гриф «Обмеження» для службового користування. Дізнаємось, справу передали у інший регіон. Зараз військовими із Житомирщини займаються в Одесі – військова прокуратура Південного регіону України. Відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 426 Кримінального кодексу України за фактом бездіяльності військових службових осіб, зазначеної військової частини. Тобто бійців поки ніхто не звинувачує. Перевіряють дії командирів. Противник атаковал не только Степановку, противник взял Мариновку и Степановку одновременно. То есть взял те приграничные села, которые обеспечивали коммуникации группировки 30-й бригады в том районе. Бригада ушла наверх, 95-я бригада ушла. До 17 августа из сектора Д было выведено сразу 5 лучших бригад вооруженных сил Украины. Тоді, у що виляться оточення Степанівки та відхід військ, ще ніхто не знав. Але наслідки, як засвідчили подальші події, були жахливими. Ті слабо підготовлені підрозділення, там дві батальйонно-тактичні групи, які там залишили на заміну, не могли виконати задачу по прикриттю державної границі. І іменно відсутствие всяких серйозних боєспособних військ в секторі Д на границі привело к тому, що Російська Федерація беспрепятственно осуществило вторжение и окружение войск сектора Б под Иловайском. Минометы, уходим вниз. Давай вниз уходим. Вниз. Все вниз уходим. Командовать сектору Д
говорить про те, що, власне, в нього було завдання тримати всі опорні пункти. Як показав час, це була велика помилка. Наша армія просто не мала такого ресурсу. Тобто одночасно розірвати зв'язок, а потім оточити Донецьке і Луганське угруповання противника ми фізично не могли. Для того, щоб посилити і покращити ефективність наших підрозділів, варто було концентруватися на основних напрямах і ділянках фронту. І ще, звісно, ніхто не вірив і не очікував такого відкритого військового удару з боку Росії. Російська Федерація до сих пір не визнає. Не було там цих військ і немає. Десантники вони заблукали. А все інше покажіть докази. Військова частина 312 город Ульянск. Мантур 1, гвардейська, 77-ма бригада. Але жах ситуації в тому, що зараз усі звинувачують росіян, але тільки виявляється всередині держави. На дипломатичному рівні це, на думку експерта, ніяк не вирішується. Практично ми не переконали навіть світ в цьому, в тому, що там була відкрита агресія. Врешті-решт ми і не визнали агресію на відповідному рівні. Навіть послами не визнали. Ви сюди прийшли, що вам тут сказали? Даних немає. І це вже скільки? 6 числа ми ходимо в штаб дивізії, і досі їх немає ні в яких списках взагалі. Подавали інформацію в АТО, також сказали, що ніде їх немає ніяких списках. Коли та як реальні смерті бійців для військового командування перестануть бути віртуальними? І це ще не все. Дивіться далі. Всі гроші будуть, давайте поговорити. Добре, через час ти поговориш зі своїм братом. Кого вдалося знайти із списку зниклих безвісти? Хто та як допоміг родинам? Да, я не попав туди, я пропустив. Я, можливо, навіть благодаря тим ребятам, я просто залишився жив. Самовільне залишення місця служби – це дезертирство і відмова від виконання обов'язків військової служби. Хто із командування таки понесе покарання за смерті бійців в районі Савур-Могили? Не перемикайте, розв'язка серпневих подій вже за мить. Уявіть, минуло вже більше 2 тижнів. Є відео, а керівництво 30-ї бригади і досі не може внести хлопців бодай до списків зниклих безвісти. Інформації в них в такової нет. От інформації теж нету. Я вже тут в Києві заявлення написав в прокуратуру. Хто відповідає за списки зниклих безвісти поранених, загиблих і хто саме посилав бійців на завдання? Рідні й досі не можуть відшукати правди. Розмовляв з ротним Маланюком Андрієм. Він сказав, що вони в бой йшли. Пацани говорять, що їм сказали просто зайняти блокпост. А виходить, що вони прийшли в засаду. Виходить, керівництво знало про сепаратистів на блокпосту. Отже, перший командир – ротний Андрій Маланюк. Але його в тому бою не було. Далі. Камбріг Нестеренко віддав наказ комбату Карпенко. І вже Карпенко, в свою чергу, віддав наказ там майору, той йшов з ними в бій. Івасюк, майор, здається. Маланюк говорить, що він лично подав перший день списки безвісти пропавших, а подав, я так розумію, Карпенку. На другий день він говорить, типу, відео, коли побачив. Сразу же списки подав, що вони погибли там. Mm-hmm. От. А куди далі списки пішли? Ніхто не знає. Тобто, там ще є Нестеренко теж, полковник. От на цьому кругу все воно там зависло. Сергій Карпенко, командир батальйону, та Олександр Нестеренко, на той час командир бригади. Ми вже самі розуміємо, що тіла ми забирати будемо своїм ходом. На експертизу ми будемо теж своїм ходом, тому що вони тут ніхто нічого не робить. Ми ізначально хочемо просто глянуть в глаза чоловіку, який віддав приказ, во-первых, коли пускали їх на вірну смерть, во-вторых, щоб вони всі були наказані. Ну, вони набрали ребят, да, захищати родину. Відповідальності, виходить, вони не хочуть нести. Дружині що сказати, чи тим дітям сказати, що попав безвісті? І ми не можемо зрозуміти, для чого це робиться. Щоб їх взагалі списати? Тому що дзвонили в штаб, сказали, нема тіла, ну, як говорять, нема діла. Ми запитали в речника адміністрації президента з питання то, як повинні були задокументувати загибель військових. За підсумками кожного робочого дня, в установлений час, який встановлюється керівництвом штабу АТО, всі командири мають подати списки загиблих або поранених бійців. Уточнюємо, хто перший подає інформацію про загиблих бійців. Спочатку командир взводу, командир роти, командир батальйону, командир бригади, керівництво штабу АТО і в Київ.
Схема досить проста. Прізвища командирів, хто просто не виконав свій обов'язок, відомі. В принципе, любой командир должен всегда заботиться о том, чтобы все его солдаты вернулись, все его подчиненные. Мертвые, живые, по кускам, но вернулись в честь. Это вообще такая военная традиция. А те, что зараз відбувається, Олексій Арестович вважає банальною халатністю. Пропал человек. Пропал, не вернулся. Сколько его? Месяц нету дома. Есть свидетельство, что он погиб в бою. Это уголовне діло. Військовий аналітик каже, що питань з убитими в АТО наразі більше, аніж відповідей. Усі дієві механізми повністю порушені, адже в нас не війна, а антитерористична операція. Нету нормативно-правової бази. Тобто у нас де-факто війна і де-факто все розвернуто по війні, а де-юре ніхто не знає, як це регулює нормативно-правово. Регулюють по случаю. Загінув – це війна. Всі розуміють, що загін на війні, ну, погибають люди, але просто поховати його хочеться на рідній землі, щоб можна було прийти і поплакати на могилі, цвіти якісь принести. Хочеться хоча б якусь правду дізнатися, що там насправді відбувалося в тій Степанівці, і що там коїлося, і куди ті хлопці дівались. Тому що от таке відчуття, що Степанівка, Маринівка, все, що було з командуванням 30-ї бригади, хлопці там пропадали і все. Ніякої інформації немає і в рідних Олександра Коростинського і Сергія Шепецька, які разом зникли 8 серпня біля села Маринівка. Хлопці й досі не числяться ані в списках зниклих безвісти, ані серед поранених чи вбитих. Командування бригади відповідає, що мене там не було, що я можу вам відповісти, що я можу знати. Тобто, ну, все. Мені здається, щоб хоч один з командування, ну, хоча б на день побував в нашій шкурі, то я думаю, щоб вони відповідали чуть по-іншому і по-іншому до цього всього відносились. Це просто був безумний день. Я пам'ятаю, що дзвінки почались в 7 утра 10-го числа, і я не успівала взагалі, записувати не успівала навіть. Першим був Саша Коростинський, потім Шепетько, Сережа Іщук, Макарчук. Той бій у Маринівці відновили майже по хвилинах. Спілкувалися з нашими військовими і з тією стороною. Це останні доньки Маринівки. Значить, першим вискочив БРДМ і першим попав під обстріл іменно БРДМ. От зразу ж погибли Юра Макарчук і Саша Іщук. От, і був ранен Кочубій і Сережа Шепетько. За БРДМом їхав Урал. Що? А Урал, судя по всему, он то ли налетел на фугас, то ли, значит, вот все-таки был обстрелян. В Урале в кабине были Саша Коростинский и Виталий Трохимчук. Со слов Трохимчука, Саша Коростинский лежал без сознания. Ну, якобы он это видел. Но комендант Мариновки говорил, что вот этот, вот Коростинский Саша, ушел на своих ногах. І все, типу, ищіть. Олександра Коростинського з того часу ніхто більше не бачив. Понівечений Урал так там і залишився. БРДМ розвернувся і поїхав назад. Потім Ізюмов приказав покинути БРДМ. Вийшли ребята. Вони оставили двоих двохсотих, оставили тяжело раненого Кочубія з обіцянням вернутися за ним. И оставили Аносова, потому что он себя плохо вел. А Сережа Шепетько сказал, что я останусь, потому что, ну вы что, ребят, что вы чудите? Как вы их бросаете? И Сережа остался их прикрывать. За хлопцями так никто и не повернулся. И дальше их накрыло Медрота. Это подразделение Дон батальона «Оплот». На самом деле подвиг совершил Сережа Шепетько, потому что он остался, потому что я так понимаю, что он не захотел унижаться. Он, видимо, что-то такое сказал, что заставило его расстрелять. В том же районе зникли еще двое при досить дивных условиях. Только в этом году смогли их найти, на жаль, не живыми. Сахнюк и Евпак. Телохранитель и шофер Нестеренко лично. Что с ними произошло? Почему они были оставлены в этой Ниве «Шевроле»? Почему их оставил комбриг? Зачем? Какую боевую задачу они должны были выполнить без своего командира, его телохранителя и его шофера? И куда делся їх непосередній начальник. А безпосередній їхній начальник живий, здоровий та стрімко пішов на підвищення. Аби з'ясувати перебіг цих подій та боїв у Степанівці, ми відправляємо запит в Генштаб, аби просто зустрітись із цим офіцером Нестеренком. Вересень 2014-го.
Визвали по списку, ми всі построїлись, потім нас погрузили в автобус. Ну і тоді вже охоронці, які нас охороняли, тоді вже сказали, що ви їдете на обмін. Обмін відбувся в ніч з 11 на 12 вересня, приблизно о 4 ранку. Міняли по 5 людей. 12 чоловік було з 30-ки, а так міняли всіх 36. Там і добровольчі батальйони були, і ВВшники були. Потім військових повезли в Краматорськ, далі на Харків. Я не вірю, поки ми не приїхали вже в Новоград і вечеряли вже тоді, я вже за столом, коли вже бачив родителі, тоді вже більш-менш так, о, це ж родителі, а так навіть і не вірила. Потім були лікарні та складна операція на коліно. І до кінця зігнути не можу, на коліно стати там, наприклад, не можу. Висновок військово-медичної комісії був – до служби непридатний. Зараз Володимир активно співпрацює з різними волонтерськими організаціями, займається і пошуком безвісти зниклих. Психіатри забороняли, наприклад, займатися волонтерством, але мені подобалось. Я хотів щось допомогти. От я не можу зараз там бути, от прийняти все одно участь. У полоні багато чого змогли з'ясувати і зіставити. Виявляється, якщо б зі Степанівки виходили трохи раніше чи пізніше, все було б інакше. Цей блокпост, вони тимчасово стояли там, наприклад, час півтора, там ковс. Спіли забрати, хто вже відходив, хто там, не знаю, заблукав, хто там ранений десь відходив від Степанівки. Тоді вони вже його хватали і, понятно, що вже. Потім сепаратисти відходили, а через кілька годин знову займали це укріплення. Хлопець каже, групою, живими вийти із села було неможливо. З нашої роти тільки один такий случай. Він, я не знаю, яким способом, він десь побіг, в нього був GPS, він там два дні йшов пішки, якось вийшов. Один. Говорить, сил противника було дуже багато. Ну, якщо противник забрав за 3 неділі територію, яку ми відвоювали 1,5 місяця, то вибачте мене. А ми відвоювали практично 75-80% території Донецької області. Наші військові тоді не знали, що після потужніших артударів на Степанівку висунувся цілий батальйон противника. Жовтень 2014-го. Дзвонить у нас цей волонтер. Сказав, я вам поможу, вже піддержуйте з нами зв'язь. Ярослав Жилкін займається пошуком зниклих безвісти із самого початку цієї неоголошеної війни. Ввиду того, що раніше ми займалися поиском безвісти пропавших, буде Второї мировой війни, в Першої мировой війни. В кінці августа через Національний воєнно-історичний музей обратились за допомогою о том, що так і так, мов, з тої сторони договорились о том, щоб гуманітарну таку місію осуществити по збору тіл, по поиску безвісти пропавших. І, ну, одне із условий – це те, що можуть прийняти участь тільки громадяни, ну, цивільні люди. Спочатку працювали в районі Савур-Могили, потім стався Іловайськ. Повернутись до населених пунктів, де перебувала 30-та бригада, змогли тільки через місяць. В октябрі ми приїхали, нам давно говорили о ньому. Це вже блокпост був їх, це було, замітив, що це висота хороша така, удобна, там якісь бліндажі були на кургані. Ну, буквально тут, сразу за їх блокпостом, в метрі стояла ця табличка. Ми розположились, почали працювати. Місце, де бойовики поховали хлопців, помітили. Стоїть так табличка і дуже акуратним каліграфічним купочерком написано, що тут на вічним сном сплять 4 українських солдати. Так акуратно, от з любов'ю, як-то вирісно, що мене це сильно удивило. З уваженням, що ли. 4 бійців нарешті було знайдено. І ми поїхали всі з Степанівки, Чечети, ми поїхали на Познання. А нашого познати не було, тому що він не влюбив на татуїровки, нічого. Нічого познати не можна було. Результати ДНК-експертизи чекали довгих 2 місяці. Важко було дуже, дуже було важко. В цей же час Іванці, сестрі бійця, почали дзвонити люди та казати, що насправді Сергій живий. Він у полоні і потрібно просто його викупити. Всі гроші будуть, давайте поговорити. Добре, через час ти поговориш з своїм братом. І отак кожен час вони мені дзвонили. Ой, у нас не виходить, зв'язь оборвалась, ми не доїхали, тут вічні обстріли. Ще через час. І отак 3 дні вони мені дзвонили. Потім я сказав, що я вам більше не вірю, не треба мені дзвонити. І на наступний день мені позвонив Чечет і сказав, що прийшла результат експертизи ДНК, що совпадіння по Сергію є. Грудень 2014-го.
Місто Запоріжжя. Рідні самі забирають своїх чоловіків з міського морга. Видали результати ДНК експертизи і довідку про смерть, заключення про те, що з ним сталося взагалі. В цих документах ми головне перевіряли, аби було написано, що він дійсно знаходився в зоні АТО. Район селища Бражине, що неподалік від Сніжного. 6 серпня 2014-го колона тридцятки мала зайняти порожній блокпост. Але там їх зустрів противник. Хто вступив в бій, загинув. Інші розвернулись та поїхали. От, ми не можемо зрозуміти, чого їх оставили. Виходить, вони просто втекли чи як? Я, звісно, не в праві судити там когось, але я не можу зрозуміти цього. І навіщо тримати таких людей в зоні АТО, які не можуть виконати свій обов'язок, не повідомити рідних? За скільки часу пройшло, не один не позвонив, не запитав, чи ми щось вирішили, чи їх забирають уже, чи ні. Ще у вересні родини написали заяву до військової прокуратури. Не то тіло, не то діло. Ну от є тіло, посмотримо. Буде діло чи не буде діло. Тоді ж нарешті з'явилися перші результати. Військова прокуратура Південного регіону України проводить досудове розслідування, це бездіяльність військової влади. Проводяться допити свідків, огляд документів, в тому числі і таємних. Але з вересня місяця досі жодному з військовослужбовців не оголошено про підозру. Триває досудове розслідування. Якщо він не винуватий, визначить це слідство, да, хай працює людина. Але якщо він винуватий, хай несе відповідальність. Ховали хлопців 19 грудня 2014-го. Прощалися у будинку офіцерів у Новограді-Волинському. Четвертого бійця проводжали у Житомирі. Сергій Володимирович, після Божого наслідків і славу висуваємо. Після того, як родичі самі зробили те, що військові не змогли, привезли бійців додому, статус хлопців визначили. Ці бійці будуть мати статус учасника бойових дій у випадку компенсації за 69 тисяч. Ну і плюс ми вже зможемо частину відправити документи на урочення їх, на жаль, вже посмертно. Питаємо, якби не допомога волонтерів. Ми по кожному військовослужбовцю, який десь у нас пропав, у нас є карта спеціально оформлена, там у нас все помічено, рано чи пізно ми б їх, я думаю, ми знайшли. Цим родинам пощастило. Правду про своїх братів їм вдалося дізнатись. Гірка та моторошна історія довжиною в 4 місяці закінчилась. Лишилось тільки розслідування, що ведуть військові прокуратурі. Будинок культури штабу 30-ї окремої механізованої бригади у Новограді-Волинському. Повна зала людей, в яких зникли рідні чоловіки. Ви знаєте, дуже багато бригад. 51-й, 24-й, там, за 95-й. Зараз ці всі бригади допомагають нам, 30-й бригаді. І нам стидно казати, що ми звертаємося до 51-ї бригади в пошуках наших хлопців, а не до 30-ї, їхньої рідної бригади. Оце стидно повинно бути вам, а не нам. Людей вислуховує знайомий нам вже Дмитро Синявський, начальник штабу тридцятки, який приїхав у місто на тиждень. Питань багато, відповідей жодної. На той час безвісти зниклих було 26 бійців. Списки військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади, місце знаходження яких невідомо. Станом на 10-12-2014 року. Солдат Коростинський Олександр Віталійович, солдати Шанюк Петро Анатолійович, Шепечко Сергій Петрович. Синявський каже, була розвідка. Приїхали, доповіли, нікого немає. Відправили туди комендантський взвод, бо більше нікого не було. І за хлопців не хвилювались, бо облаштовувати блокпост мали майже біля своїх, за 2 кілометри від наших танків. Коли хлопці стали спускатися в Маринівку, їх почали обстрілювати з 4 кулеметів. І потім я туди відправляв по особистому просьбі, допустимо, відправляв туди командира розвідувального взводу. Він їздив туди к сепаратистам, тому що з ними розмовляв. От вони мені сказали, от 4 чоловіка, які ми загинули там, вони їх забрали. Сепаратисти, вони самі сказали, що всі, хто був, от ці, хто були вбиті, остальні у них прийняли. Ну то це ж нам все не забирати. В Сніжному, там, в Росії.
Лютий 2015-го. Військова прокуратура Південного регіону закриває кримінальне провадження щодо можливої бездіяльності військових службових осіб 30-ї бригади, яка призвела до загибелі бійців, зокрема, Володимира Степанюка, Сергія Півоварчука, Юрія Чешета та Івана Ломачука. У ході слідства фахівцями Національного університету оборони України проведено військову експертизу, згідно з висновками якої будь-яких порушень військовими службовими особами вказаної військової частини не допущено. Тобто у смерті бійців на блокпосту ніхто не винен. Квітень 2015-го. Степанівська трагедія була не менше, ніж Іловайська трагедія. Ну чомусь про цю Степанівську трагедію всі мовчать. Марина не бачила чоловіка і нічого про нього не знає 9 місяців. Від невизначеності божеволіє, а ще від байдужості і халатності. З тих хлопців, що я знаю, що загинули, вже похоронили. Ні в одного з них не написано, що він загинув в Степанівці, або там в Маринівці, або в Дмитрівці. Переважна більшість хлопців, ну, всі загинули в Іловайську. Після питань рідних, чому так, місце смерті взагалі перестали вказувати просто Донецька область. Не можемо знайти ту грань, чи це спеціально зроблено, чи це халатність. Просто, ну, якщо це халатність, то це, ну, така достатньо жорстока халатність, тому що батьки шукають у Маринівці, деякі з наших батьків їздять туди в зону АТО. Тобто вони, їх не можна зупинити. Не способна ні к такому заговору, тому всі ті кадровики і командування. Це неке рішення, яке вони знайшли, оптимальне для того, щоб щось носити документ. Такі записи в разі чого просто врятують командирів на випадок судів, вважає експерт. Було вироблено якесь бюрократичне таке середнє рішення і дають неку усреднену дату і неку усредненне місцеположення. І вважають, що це нормальний вихід для того, щоб збити це в справу. Вересень 2014-го. На щойно створені алеї героїв однакові хрести. Замість імені напис – тимчасово невстановлений захисник України і порядковий номер. 11 воїнів тут знайшли останній притулок. Упізнати їх за зовнішністю було неможливо. У загиблих бійців навіть точна дата смерті невідома. Предположительно, це тіла із Старобішева і Іловайські события. Захоронений був у Дніпропетровську на Краснопільському кладовищі. 11 вересня було захоронення. 11 бійців, так як вони говорять, неопізнаних бійців. ДНК здали ще у жовтні, і тільки в січні цього року стався збіг. У нас співпало ДНК з номером тіла 526. Тобто тіла були доправлені 12-го в морг, забрані ДНК було 13 серпня. Родина одразу поїхала до Дніпропетровського морга на впізнання. 526, тобто мій брат, я його впізнала. Разом із братом Лілії збіг був ще у двох родин із бійцями, яких вважали безвісти зниклими. Це Олександр Іщук та Юрій Макарчук. Ми вирішили три сім'ї, так як три хлопця, ну, в одному бою загинули. Ми вирішили їх, ну, якби разом їхати забирати. Знаєте, ну, якби там не було, разом якось воно легше, да. Легше, тим більше з військової частини з нами ніхто не поїхав. Хоча процедура складна, ексгумація тіл, оформлення купи документів, все в незнайомому місці важко. Коли вони почали грузити ці вже, ну, цинкові гроби, два вмістилися, один є. І він вже розкопаний. Уявляєте? Була ж, опять же, ця сама Ірина Баданова, ця ж волонтер. Благодаря їй вона знайшла машину іншу. А як, знов закопувати, потім знов викопувати? Ну це ж, ну... Але далі більше. 25 липня тире 7 серпня 14-го року, дата смерті. Місце Донецька область, район Прочірк. Місто, село, селище, село Прочірк. Місце померлого невідоме. Чому? От чому невідоме місце померлого? Чому? От як таке може бути? Вже потім Лілії сказали, її Сергія везли в морг, уже знаючи, що то він. Чому, коли Шепетько був підписаний, Синявський знав, що то Шепетько, чому не сказали, що це іменно Сережа, що треба їхати на опознання? Тіло, що було опознаваємо, навіть по фотографії я подивилася. Виявляється, тіла цих трьох вояків забрали через кілька днів після того обстрілу в Маринівці. Похоронили Сергія Шепецька в рідному селі 18 березня 2015 року. З того часу не змінилось нічого. Востаннє ми спілкувалися з Мариною у грудні 2014-го. Ну це змазіте, тому що ми всі розмовляємо там з фотографіями, ми всі дзвонимо на телефони, які не від, ну, відключені, ми всі пишемо смски, ну, тобто ми спілкуємося з цією стороною, з цією стороною.
Але поки результатів – жодних. Ще 10 бійців після тих боїв не можуть розшукати й досі. Мені здається, щоб хоча б один такий був відповідальний і наказаний за те все, що там відбувалося в тій Степанівці. Мені кажеться, вони б думали, що Нестеренко в Степанівці знаходився як не камбріг 30-ї механізованої бригади, що він вже на той час по документам знаходився в 8-му армійському корпусі, тоді взагалі там командуванням начебто він не керував. Звертаємося до Синявського, він каже, я вже не відношусь до командування 30-ї бригади, що ви від мене хочете? Марина каже, зараз у них даних більше, аніж знають у штабі. Нормальні командири організовуються так, що ніхто не залишається на полі бою, навіть самих тяжких. Ну, это 21 век, в принципе, есть шансы найти даже людей, оставшихся в полях, если этим целенаправленно заниматься. То, что мы отработали, понимаете, ну, 10% территории. Многие уходили самоходом, поодиночке, по двое, полями, какими-то кустами, а сейчас это все заросшее. Пошуковець каже, там ще не на один рік роботи. В районі Степановки ми знайшли, мабуть, там порядка 15 чоловік всього. Якщо вважати, то в Маріновці ми знайшли там около 10 тіл. В Маріновці нам одне місце до сих пор ми не можемо ніяк відпрацювати. Нам запретили туди ходити, тому що опасна мінна обстановка. Робота, яку виконують волонтери для рідних, неоціненна. Однак державі, виявляється, зовсім не потрібна. Нету центрального органу, який би займався цим, розумієте? Без вести пропавшие – это была проблема. Я, ладно, понимаю, еще в сентябре не понимали, как, с какой стороны эту работу организовать. Но каждый орган, на мой взгляд, объяснение следующее. Просто каждый боится ответственности. Стать главным в этом вопросе. Понимаете? Тут должна быть политическая воля. Вже рік працює місія «Евакуація 200», але до цих пір її ніяк не легалізували. Тобто ці матеріали, які волонтери збирають на місці загибелі бійця, неможливо долучити до кримінального провадження. А вони безцінні. Мы максимально попытались все добытые данные применить. Но эти данные кто-то у вас спрашивал? Нет. Кроме родственников никто. Село Тернівка. На річницю загибелі Сергія Півоварчука в центрі села бійцю встановили пам'ятник. Залишиться у нашій пам'яті. Ніби лелека у небесах. Підтримати родину прийшло чи не все село. За проявлену мужність та героїзм під час виконання бойових завдань нагородити орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Пізніше приїхали й бойові товариші хлопця. Я навіть вам не можу об'яснити, наскільки він був чоловік, душа. І от Сергій був іменно тим чоловіком, який мог допомогти во всьому. На початку серпня минулого року бійця відправили у відпустку додому. Да, я не попав туди, я пропустив. Я, можливо, навіть благодаря тим ребятам, я просто залишився жив. Пам'ятну дошку в честь загиблого бійця Володимира Степанюка відкрили і в селі Токарів. Біля школи, в якій навчався Володимир. Олександр, друг Володимира. Разом виросли, разом служили, правда, у різних ротах. Пів першої чи якої, він мене перезвонив. Та, каже, його останні слова, каже, все хорошо, каже, ранений в ногу. Ми, каже, ранений, лежу, почався бій, каже, не знаю, каже, що там буде. Ну, одне сказав, каже мені, Санька, каже, держися, приїдемо, кажу, прийду, каже, вийду, каже, з собою, каже. Зустрінемося ми празним побіду. «Укравтодор» на місці злочину. На відкати треба було віддати десь і 60%. Як чиновники збираються боротися з тотальним бездоріжжям? Справа Хотнянського. Це чоловік Захарченка, це член сім'ї. Як причетний до розстрілів на Майдані став заступником мера прифронтового Маріуполя? «Люстратор 7.62». Підсумковий випуск на 2+2. Родині Володимира Степанюка вже посмертно теж вручили орден за мужність. Микола Дмитрович, Степанюк, Надія, Василь. Дякую вам за вашого сина. Відвагу та хоробрість Сергія Шипецька також було відзначено. Також, на жаль, посмертно. Це Саша Фурман. Це 22 апреля прошлого року. Единственный свидетель – это комбриг, который говорит, ну, какие-то вообще там странные истории. Ковальковский Виталик не найден. Я надеюсь, что будет закрыта по Васе Шостаку история.
Антонюк, Сережа Довголенко, Волошин, Тимощук, непонятно, Саша Коростинский. І ще Богдан Лук'янчук, Петро Шанюк. На сьогоднішній день доля цих бійців невідома. Отже, хто повинен відповісти за те, що сталося у Степанівці? Ми наполегливо намагалися зв'язатись із Олександром Нестеренком, тим, хто безпосередньо перебував на місці подій. Йому телефонували, писали запит у Генштаб із проханням організувати нам інтерв'ю, але пан Нестеренко виявився дуже зайнятим. На оперативне командування «Північ» покладені завдання в зоні проведення АТО. У зв'язку з цим та недопущенням зриву виконання поставлених завдань, на цей час вважається за неможливе позитивно розглянути питання спілкування на камеру полковника Нестеренка. Ход бойових дій в секторі Д не розслідуван детально, ніякими слідчими органами. Служебних розслідувань теж немає. Розслідують і вивчають тільки події, що стались в Іловайську. Перебування в районі Савур-Могили 30-ї бригади дещо розглядають в аналізі, над яким рік працювала спеціальна комісія при Генпрокуратурі. Частину результатів озвучують у Генштабі. Підрозділи 3-го батальйону 30-ї бригади не виконали той самий об'єм робіт, який зобов'язує їх виконувати в бойовий устав. Не було проведені фортифікаційне та інженерне обладнання тих позицій, на яких вони знаходились. Через те і довелося залишити позиції, вважають тут. Здача позицій підрозділами 30-ї бригади призвели до значного загострення ситуації на цій ділянці проведення антитерористичної операції, що кінець кінцем призвело до Іловайської трагедії. Попередні висновки кажуть і в Генпрокуратурі. Ось що ми почули від головного військового прокурора України про події в Степанівці. Не може бути персоніфікованої відповідальності за окремо взяти село чи окремо взяти підрозділ. Є загальне керівництво, є безпосереднє керівництво, є віддання наказів або їхнє виконання. Запитуємо в директора інституту, на базі якого проводилось дослідження тих подій і який входить у групу з вивчення ситуації. Які є результати? Ми просто досліджуємо дії безпосередньо керівників. Що вони здіяли? Яким чином? Правильно, неправильно? Які є у вас наслідки по діям керівників по Степанівці? Наслідки там є. Там що є. Привели до оточення та виходу і, виходу. Є там всього написано, скоро почуєте. Просто ми не маємо права озвучувати. От є заступник генерального прокурора. Ось вона, офіційна позиція. Як завжди, ми все скажемо, але трохи згодом. Натомість готовим виявився висновок військової прокуратури, яка безпосередньо розглядала ці події майже рік. І тепер увага! Це дуже цікаво. Хто ж, на думку прокурорів, повинен відповісти за те, що сталося біля Савур-Могили? Нагадаємо, справу розслідували за статтею 426 Кримінального кодексу України «Бездіяльність військової влади». В ході розслідування цього провадження було призначено військово-тактичну експертизу. За висновком експертизи, порушень в діях командирів на той час не було. І це ще не все. Внесено до реєстру кримінальне провадження, це самовільне залишення місця служби, це дезертирство і відмова від виконання обов'язків військової служби. Мова йде, на хвилиночку, про 300 військових із бригади. Я би не сказав, що це дезертирство, це втрата управління. Це люди не збіжали з поля бою, це неопытные, плохо слаженные подразделения, не имеющие должной организации. Им поставили задачу, в результате они потеряли управление, произошел неорганизованный отход. Ще раз, безпосередні командири не винуваті, та й керівники Генштабу теж. Винуваті бійці, яких змусили сидіти під градами та ураганами кілька тижнів, і які за цих умов не змогли укріпитись в селі. І які повинні були чекати наказу від самого начальника Генштабу. У нас якби всім зрозуміло, хто несе відповідальність. В армії єдине начальник. В зоні АТО є командуючий АТО, в армії є начальник генерального штабу. Це генерал-лейтенант Муженко. Все очевидно, шукати нічого не треба. Необхідно провести розслідування. Чому були допущені просчети в оцінці тактичної обстановки? Хоча б, каже експерт, службове розслідування. Тому що погибли люди, у нас не війна, а у нас АТО, це мирне час, тому по кожному чоловіку потрібно чітко сказати, по якій причині він погиб, чому це відбувалося,
чтобы это как минимум осталось в наших военных академиях. Да? Как максимум это было материалы судебных процессов. Что такие вещи должны навсегда впечатываться. Але точної цифри загиблих, поранених і зниклих безвісти немає. Офіційні дані кажуть тільки про період з 25 липня по 14 серпня. Це 126 бійців Збройних сил України, а 92 – зниклих безвісти. У мене буває такий вже стан, що я плачуся, хочу додому. Мені треба на могилки. Не то, що додому, я хочу на могилки. От саме сюди хочу до нього. Боже, мені вже всі дзвонили, вернись додому. Я ні, я буду тут сидіти, мені тут добре, я буду з ним. Ну, це якось не знаю. Ну, і здається, не то, що... Ну, от розумієш, що ти ж не з ним говориш, а от легше. Ви прийдеш сюди і легше. Як то до нього прийшла. Здається, що от прийдеш і обіймеш його тут, і все буде добре, і поговориш. І як то з ним.